Бунтар або боксер, як його ще називали, був найбільш засекреченим бронепроектом Радянського Союзу, а потім і України. Дивотанк мав безлюдну башту з 152-мм гарматою, багатошарову броню з будованим динамічним захистом та форсований дизельний двигун на 1500 кінських сил. Травень 2015 року. Російські військові не на жарт заінтригували світ новим сімейством бронемашин на платформі «Армата». Найбільша увага прикута до танка Т-14, який за основними характеристиками дивним чином походить на український молот. Новинка кілька разів глухне на репетиціях параду перемоги в Алабіно, а на генеральному прогоні застрягає прямісінько перед мавзолеєм. Але 9 травня Т-14 без ексцесів проїжджає такі важливі для путінського іміджу сотні метрів Червоної площі. Тактики, технические характеристики этой техники новой заметно превосходят зарубежные аналогии. В целом она заслуживает довольно высоких оценок военных специалистов. Нужно в кратчайшие сроки завершить все испытания и переходить к серийному выпуску. Цікаво, що державні випробування новинки мають відбутися у прикордонному з Україною південному військовому окрузі. Саме звідти сепаратисти вільно отримують морально і фізично застарілу російську техніку. Тож агресор номер один, напевно, планує розбавити усіяний баштами 72 в Донбас «Арматою», у якої броня вібрує на вітрі. Офіційно ж росіяни планують переозброїти танком за 10 мільйонів доларів бригади постійної готовності, а це 2300 одиниць до 2020 року, що коштуватиме трильйони. Когда он построит вот этих армат? И где? На Урла-вагонзаводе он их построит? Да никогда он их не построит. А если он когда-нибудь их построит, когда его уже не будет, этого Путина, то они будут не нужны, потому что абсолютно другие технологии не нужны будут вот такие танки. Да не сейчас уж. Они сейчас-то уже устарели абсолютно. Нині підприємство-виконавець сумнівного оборонного замовлення на межі зникнення. Більша частина працівників Уралвагонзаводу відправлена у вимушену відпустку через низький попит на вагони. Один з банків вимагає від холдингу негайного повернення кредитів та погрожує банкрутством. Та й сама «Армата» ще надто сира для серійного виробництва, тож потребуватиме більше 10 років удосконалення. Експерти називають Т-14 універсальним танком поля бою на рівнині, проте, наприклад, його 5-кілометрова дальність стрільби не для європейського рельєфу. Віце-прем'єр Рогозін заявляє про намір встановити на «Армату» 152-мм гармату, але у росіян із наявною усе не так гладко. Обвіз башти Т-14 за формою швидше нагадує кулеуловлювач, і в бою рикошети легко пошкодять оптику, радіолокаційну станцію та інші засекречені прилади. Це зробить танк абсолютно сліпим. Так званий 1500-сильний двигун, судячи з конфузу біля мавзолею, живе окремим життям. А якщо й розглядати версію про недосвідченого строковика, то під час втомлюючих тренувань він банально міг знепритомніти всередині тісного кокпіту. Російський Т-14 не призведе до гонки озброєнь, адже США та країни Євросоюзу не створюватимуть нового танка. Вони роблять ставку на модернізацію наявної бронетехніки та безпілотні технології. Тож сьогоднішня місія «Армати» швидше підтримка путінського рейтингу та замилювання реальних проблем Росії. Майбутнє ж цієї концепції туманне. Сергій Камінський, час ЧЕ.